Слава нації, смерть ворогам. Поговоримо сьогодні про зовнішню політику. Чому у нас стільки проблем з НАТО? Чому ми ніяк не можемо вступити у НАТО? Тому що у нас дуже багато внутрішніх проблем, на відміну від Швеції і на відміну від Фінляндії. Внутрішні проблеми – це в дуже прямому значенні цього слова. Це проблеми в голові. Це проблеми із ідентичністю. Це проблеми з усвідомленням того, до якої культури ти належиш. Сьогодні у Московії зареєстрували закон, що приєднання окупованих частин України відбуватиметься на основі того, що певна частина насельників цього окупованого терену вважає себе належними до московської культури. Все. Належними до московської культури. От, власне, через те, що у нас в державі реально є певна частина гомосовєтікусів, які вважають себе належними до московської культури, зокрема з їхнім язиком, з їхнім бажанням слухати московські пісні і всяке таке інше, ми не можемо увійти до цієї спільноти, яка гарантує безпеку. А тепер розглянемо це у конкретному сенсі, зокрема, в плані цього саміту, який відбувся наприкінці червня. Отже, важливо, що на цей саміт запрошено президента Зеленського. Важливо те, що Зеленський оголосив два поважні посили. Ці поважні посили, які оголосив Зеленський, на мою думку, є наслідком змін настрою у нашому суспільстві. І не просто настроїв, а ідеологічних векторів. Що сказав Зеленський? Зеленський сказав, що Україна не може бути сірою зоною у сприйнятті держав, які належать до НАТО. Це перше. Це було дуже вигідно і дуже класно для них. Що є такий собі буфер між Московією і європейськими державами. Зеленський заявив, що так бути не може. Але так не буде тільки в тому випадку, якщо ми реально, українці, самі зазнаємо ментальних змін і усвідомимо себе абсолютно самодостатнім етнонаціональним, наголошую, етнонаціональним організмом, а не якимсь відростком від так званої московської культури, яка ніколи культурою не була. Бо якщо б вони культурою були, вони б не виховали таких покидьків, які приходять сюди вбивати, гвалтувати і тероризувати. Друге, що сказав важливе, на мою думку, Зеленський, що насправді є відображення зміни вектора думання значної частини українського суспільства, що ми маємо перемогти у цій війні. На превелике щастя, він перестав вживати оцю мантру з трьох букв, яка звучить як мир. Не можна говорити про мир під час війни. І якщо ми хочемо цю війну виграти. Якщо ми хочемо війну виграти, то говорять про перемогу. Нарешті це починає доходити. І не лише до президента України, але до певної частини українського суспільства, яке, напевно, є ядром. Отже, далі. Третій посил, дуже важливий. Ми не просто повинні перемогти. Ми повинні перемогти на полі бою. Іншого варіанту завершення цієї війни не існує. Не може бути перемовин, якщо немає сильних воєнних перемог. Нарешті і це дійшло. Тобто, можемо констатувати, що відбувається певний ментальний злам, а це найважливіше, це передумова всього решта, ментальний злам і в головах української влади, чи як ви її там хочете назвати, і в головах, сподіваюся, значної частини держав, що належать до НАТО. Отже, який наслідок цього саміту, який відбувся в Мадриді? Перше, після достатньо тривалого періоду, коли Московію було визнано за партнера, так, і тут нема чого дивуватися, у нас також донедавна Московію вважали стратегічним партнером, на відміну від націоналістів. Ми, націоналісти, зокрема я, ніколи не вважали її партнером.
Ми, націоналісти, завжди вважали Московію ворогом, одвічним ворогом. І війна з Москвою у нас не припинялася ніколи, просто гаряча фаза чергувалася з фазою затихлою. Отже, продовжую думку, з цього етапу партнерства НАТО визнали, відповідно до новоухваленої стратегії, основною загрозою безпеки у світі. Що це означає? Можна говорити багато красивих слів і бути абсолютно безвідповідальними. Але для НАТО це реально щось означає. Чи це означає для нас? Спробуємо з'ясувати. Отже, що це означає для НАТО? Для НАТО це означає, що вони збільшують сили швидкого реагування у понад 7 разів. Тобто збільшують їх до 300 тисяч військовиків. Далі. Вони створюють системи і структури на східних кордонах. А саме, збільшують особовий склад, створюють бази, якісні зміни запровадять в оборонній промисловості всіх країн-членів НАТО. Далі. Зокрема, Сполучені Штати Америки збільшують військову присутність в Європі через загрозу з боку Росії, а саме повномасштабну війну в Україні. Далі. Розміщують 5-й штаб армії, де? Нашого найближчого сусіда в Польщі. 5-й штаб армії. І це прекрасно. Далі. В Британію скеровують дві додаткових ескадрилі винищувачів 5-го покоління F-35. Далі. Підсилюють протиповітряну оборону у Німеччині і Італії. Далі. Забезпечують додаткову бригаду на ротаційній основі з кількома тисячами військовиків, де у ще одного нашого прекрасного сусіда в Румунії. Функцію президента Румунії, коли до нас приїздила свята трійка Європейської унії, ми дуже добре пам'ятаємо і дякуємо за те президентові Румунії. Позиція Б. Позиція Б – це вступ Фінляндії і Швеції за прискореною процедурою, що, звичайно, нам з вами не загрожує. Що це для нас означає? Це означає і для нас, і для НАТО, що ще понад 1000 кілометрів від Росії буде захищено. Далі, Туреччина, яка спочатку виступала проти вступу Фінляндії і Швеції, погодилася на це. Очевидно, після спілкування з Сполученими Штатами Америки і, очевидно, Туреччина через це спілкування з'ясувала для себе питання забезпечення низкою американських технологій для виготовлення своїх винищувачів. Тобто Туреччина також дбає про те, щоб змінювати рівень свого озброєння. Це те, що для них. Звісно, я окреслила це дуже стисло. Це та інформація, яка відкрита і публічна. І ми їм бажаємо вдосконалюватися, щоб протистояти звірові, дикунові, есхатологічному і екзистенційному злу. Що для нас? Що для нас у цій ситуації? Спробуємо з'ясувати. Дуже стисло. Отже, поступові ментальні зміни у світі у сприйнятті Московії. Поступові. Приблизно такі, які відбуваються в Україні. В Україні ці зміни стали активнішими під впливом дикої політики Москви, під впливом вбивств, гвалтувань, ракетних обстрілів і всякого такого іншого страшного, яке насправді є внутрішньою сутністю Московії не тільки тепер, а завжди було. Тільки українське суспільство не вчило української історії. А міністр освіти Сережа Квіт взагалі скасував обов'язковість історії України у вишах. Прекрасно. А щоб знати про московські звірства, досить було уважно прочитати, що вони робили в 37-му році, в 33-му році, в 19-му році, в 708-му році, в 1654-му році. Далі, що все-таки для нас? Отже, відбуваються поступові ментальні зміни, тому, що каже Зеленський. Це дуже цікаво простежити, що він каже чи що йому пишуть. Отже, що каже Зеленський? Він каже, що це колоніальна війна. Молодець, Володимир Олександрович. Це реально колоніальна війна з боку Московії щодо України. А що далі, Володимиру Олександровичу, я готова попрацювати для вас радником. Треба сказати, щоб дійсно стати цілісним і незалежним українцем.
А з боку українського, то це яка війна? Національно-визвольна. Якщо з боку московського, це колоніальна війна, то з боку України це національно-визвольна війна. І варіанту у нас немає іншого, як воювати і знищувати ворога. Тому що вони намагаються повернути і загнати нас у стіло Совєтського Союзу. А цього року, хочу нагадати, наприкінці грудня 22-го, буде, власне, 100 років, як нас убивали, починаючи з 1921 року. І апогей того вбивства сягнув вже сьогодні. Отже, Путін просто хоче повернути цю імперію. Тому правильно сказав Зе, що це колоніальна війна. А з нашого боку, як завжди, національно-визвольна. Ось це те, що для нас. Для нас відбуваються ментальні зміни. Без ментальних змін не буде жодних інших змін. І зброї не буде. Далі, крутимо педалі. Окремі документи Альянсу визначали достатньо малі часові проміжки для того, зверніть увагу, аби окрема держава могла себе захистити у разі нападу, наприклад, дикої Москви. І знаєте, скільки оці окремі пункти документів Альянсу давали для оборони окремо взятої країни, наприклад, Німеччини? Виявляється, що якщо би члени Альянти не встигли надати допомогу Німеччині відразу, у разі, наприклад, московського вторгнення, то Німеччина мала би, цитую, обороняти себе упродовж, увага, затамували подих, упродовж усього-навсього 2 тижнів. Скільки часу обороняє себе Україна? 4 місяці. З якою зброєю себе обороняє Україна? З роззброєною зброєю. Бо Україну роззброїла власна влада. Бо саме недосвідомі українці таку владу собі обирали. І нема чого загортати це в папірчики. То чому ми все-таки 4 місяці стоїмо? Та тому, що дух, що тіло рве до бою. Тому що світ подивований, шокований і приголомшений. Тому що нам також вони давали 3-4 дні до тижня, що ми впадемо. Ми не впали. Тому що видиме залежить від невидимого. І невидимим, насправді, став український дух. Українська національна свідомість. Принаймні, частини українського суспільства. Зокрема, тої частини, що стала на оборону нашої держави. Отже, висновок. Альянс зараз зовсім по-іншому дивиться на Україну. Зовсім по-іншому дивиться на міжнародну реальність. І ми для них стаємо прикладом, як треба боронитися. Навіть не маючи потрібної зброї для цієї оборони. Бо для контрнаступу ми її не маємо точно, бо ми її частково віддали. І якщо не вважати, що ми просто здали свій ядерний потенціал. Отже, Україна виявилася набагато міцнішою, ніж думала Московія, і ніж думали Сполучені Штати Америки, і ніж думали країни Альянсу. Вони потрошки починають це усвідомлювати і починають розуміти, що наша боротьба – це насправді їхня боротьба. І про це чітко сказав прем'єр-міністр Великобританії. Ви боретеся за вашу і нашу свободу. Ви йдете перші. Цитую ще раз Джонсона. Ми йдемо за вами і будемо йти далі. Позаяк я зацитувала уже пана Джонсона, то безперечно дуже важливими у змінах стратегії НАТО є судження президента Польщі пана Анджія Дуди. Зацитую. Дуже чітка на саміті НАТО у Мадриді є підтримка України. В усіх виступах лідерів йде мова про те, що Україну треба підтримати, що треба не допустити перемоги Росії. Це дуже однозначно, зверніть увагу, не допустити перемоги Росії. Я дуже сильно акцентував на тому, що Україні цієї військової допомоги потрібно ще більше. Мова про дальнобійну артилерію, про системи протиракетної оборони і системи протиповітряної оборони. Це те, що найважливіше – ППО і ПРО. І я вірю в те, каже Дуда, що члени НАТО і далі будуть надавати Україні військову допомогу, як це робимо ми, поляки, а без сумніву поляки надають блискучу допомогу. Здається, ця допомога посідає 3-ю позицію, спочатку США, Великобританія, Польща, 4-та позиція, Німеччина, до речі. Так, як роблять це Сполучені Штати, так, як роблять це Великобританія. До речі, Великобританія заявила, що нам скеровують допомоги ще на 1,2 мільярди доларів. Крім того, Великобританія завершила уже першу партію навчання наших військовиків і готова далі навчати українців за
стандартами НАТО, крім того, як прозвучала ще інша думка, що Україна буде озброєна винятково за стандартами НАТО. Тобто, не вступаючи зараз у НАТО, ми насправді починаємо діяти за натівськими стандартами. Це також дуже важливо. Це усвідомлювати і прийняти на теперішньому етапі так званих відкритих дверей. На чому також дуже метафорично наголосив Зеленський. Що це такі відкриті двері, як турнікети у київському метрі. Саме так, метрі. Ти до них підходиш, і вони перед тобою зачиняються. Метафора блискуча. Далі. Ще б зацитувала одну видатну постать світового масштабу, мою улюбленицю. Міністра закордонних справ Великобританії Ліз Трас. У своєму твіттері вона зауважила, що участь президента Володимира Зеленського у саміті надихає. Ми солідарні з боротьбою України за свободу та самовизначення. Настав час подвоїти, чуєте? Настав час подвоїти зусилля та забезпечити перемогу України над Росією. Щоб, а далі найважливіший посил, щоб президент Зеленський міг провадити перемовини з позиції сили. А далі додала, що не може бути і мови про жодні перемовини з Москвою до того часу, поки ми не переможемо їх в бою. Але для того, щоб перемогти їх у бою, нам потрібно зброї більше, більше і ще раз більше. А передусім нам потрібна протиповітряна і протиракетна оборона. А також нам потрібна важка дальнобійна артилерія. Це каже ця велична жінка. І нарешті завершу своє слово про НАТО і ми. Завершу своє слово, даруйте за тавтологію, словами офіційного представника Альянсу. Зараз фокус українського народу – виграти війну. Тобто це і є найпотужніша ментальна зміна у наших взаєминах із НАТО. Ми кажемо про те, що нам треба виграти війну, вони кажуть про те, що нам треба виграти війну, а не знайти точки компромісів і перемир'я з Москвою, як це було на початку. Як заявив нещодавно пан Марченко, один із наших генералів, точки повернення не буде вже. Наступила точка неповернення. Жодних перемовин з Москвою, понад то коштом втрати власних територій. НАТО перестало боятися Москви, незважаючи на те, що вони розмахують ядерними боєголовками. Про що нещодавно знову заявив оцей бульбяш на прізвище Лукашенок, чи як там його прізвище. Отже, що каже все-таки офіційний представник Альянсу? Зараз фокус українського народу, уряду, перепрошую, виграти війну. Фокус усіх нас на тому, щоб зробити найбільший внесок, щоб зробити якнайбільший внесок, а кожна із держав НАТО сама визначає, чи колегіально з іншою державою, які вона робитиме внесок, який допоміг би Україні на полі бою проти російських загарбників. І коли Україна буде готова повернутися до питання часових проміжків, і знов-таки це вирішуватиме винятково Україна. Фокус зараз – виграти війну. Звісно, що моє слово сьогодні було б не завершене, якщо б не було вишеньки на торті. Чи не так, шановне панство? Ми без сумніву переможемо, хоч це питання часу і питання жертв. А вишенька на торті – це те, як сьогодні москалі накивали п'ятами з острова Зміїний. Тобто, як наші збройні сили вгатили туди нашою зброєю з фантастичною назвою, романтичною, дивовижною, знаковою, українською. І називається це «Богдана». Тобто українська артилерійська установка Богдана розгромила московитів на острові Зміїному. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Цитую, протягом ночі, внаслідок вдало проведеного чергового етапу військової операції із нанесення вогневих ударів нашими ракетними та артилерійськими підрозділами по острову Зміїний, противник поспіху забрався із цього острова. І ще одна гарна сьогодні новина – це 144 українських військових повернулося із полону. Це найбільша кількість українців, повернених з полону за час цієї страшної війни, і серед них 95 захисників Азовсталі. Отже, до перемоги, шановне панство, коли переможемо наші внутрішні вади, то зовнішня перемога відбудеться несподівано, неочікувано і майже вже. До зустрічі у нашому наступному огляді.
Слава Україні! Героям слава!